Третя весна у полоні, у пеклі та невідомості. Йому було лише 23, коли відправився на фронт, розповідає сестра захисника Дар'я. Згадує, 11 березня військовий востаннє вийшов на зв'язок. Дуже важко про це балакати, але ми маємо про це кричати. Кожен суспільний має знати, що полон – це не опція збереження життя. Полон вбиває, полон ламає. І як ми бачимо, що наші вороги, країна-агресор, хоче знищити кожного українця, ми маємо боротися за кожного полоненого. Світ має за них боротись. На мирній акції пані Галина. Її чоловік понад рік вважається зниклим безвісти. Це була акція в підтримку безвісті зниклих та військовополонених. Це важливо для того, щоб люди пам'ятали, щоб спільнота пам'ятала, щоб міжнародні організації бачили, що ми, що це наш біль. Безвісти зникли і єдиний син пані Валентини. Жінка вже 14 місяців чекає на будь-яку звісточку про нього. Ми матері, жінки, чекаємо своїх синів. Ми для них не такої долі вважали. Дуже тяжко, важко не знати, де твоя дитина. Жити з таким болем просто неможливо. Майже 2 роки у полоні брат пані Яни. Остання інформація про нього була у листопаді 23-го. І це звістка про арешт. Чоловіка окупанти засудили на 27 років. Це просто нагадування, що не всі, не у всіх продовжується щасливе життя. І там є наші хлопці з наших сімей, які нас боронили і тим самим потрапили у руки агресора. На мирні акції у центрі Дніпра зібралося понад 100 родин військовополонених і безвісти зниклих. Це очередне нагадування, нагадування суспільству, нагадування міжнародним організаціям усім за наших полонених, що потрібно робити, щоб повернути їх додому. Мета у нас одна – повернення усіх хлопців живими. На мирній акції організатори влаштували демонстрацію. Її мета – показати, що їхні серця у полоні разом із захисниками. Ми з нетерпінням чекаємо твого повернення, щоб нарешті обійняти тебе. Щодня боремося за тебе. Антоніна Чайко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».